Бориса Павловича. Це до нього, так? До Сутіка. Це взагалі там. Він просив до життя. Берегиня, знаєш, такі ходять з клунками, вічно з такими турбами. Дивиться, у відеокадрі, ну коли ти дивишся телевізор, і дивиться, що вже вже. Хочете? Тільки хочете? Мені снікерса хочете? Тобі хочете? І хочете? Мені хочете? Ти думаєш, щоб вони стали? Давай, вони розстоять? Зараз є інші. Ну так, я буду розстояти. Відцентруєш. Я поняв. Чорними бровами не любити хлопців з чорними бровами, чорними бровами. Що хочеш, може любити чуть-чуть, тільки багато не дивиш. А тут ось яка? Чуть-чуть, там, на трьох. Я поняв. І подіхати, знову на трьох. І на трьох, якщо ти хочеш. Добре, я буду вчитися. Ой, сад виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Ой, руба-рубая, ой, руба-рубая, руба-руба-рубая, люба милая моя, руба-руба-рубая, люба милая моя. А дівчина не виходить, а вину вбирає. Стоїть хлопець під вікном, теж любиває. Вишивала дівчина, вишивала.
діла не я, і то роботи не я. З хлопцями погулять, це я хота моя. З хлопцями погулять, це я хота моя. Я дуже радію, що в нашому колективі є така червона квіточка, наша Анечка. Бо, знаєте, за кордоном живучи, трудно дітям передати свою мову, свою культуру, так? І ми тепер заспіваємо її на улюбленішу пісню «Чом ти не прийшов?». Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекав. Учасників нашого фестивалю, міжнародного фестивалю українського фольклору «Берегиня», жіночий вокальний гурт «Полонинка» із села Павтіну, Румунія, керівник Ілля Савчук. У репертуарі «Полонинки» традиційні коломийки та народні буковинські пісні. Добрий день! Вітаю! Здоров'я! Потім.
Це було зараз. Так, ми помінялися.
мене сльози й обливають, що не вижу світа. Мене сльози й обливають, та я сутираю. Літа мої молоденькі, що вас забуваю. Літа мої молоденькі, жаль мені за вами. Здається мені, що я не був одиночку з вами. Я би з вами ні на буси, ні наговорився. Я би з вами вечорами воно й находився. Та й сестрею і душецьку, та я твоя бабка. І якби ти мені любив, не бив, я би була хата. Якби ти мені любив, не клів, я би гілюбила. Я би тобі, що суботі, головочку пела. Головочку їй каже обмелай, сорочечку їй дала. Кучі реки розчісала, та й поцілувала. Я не знаю, любка моя, що то може бути, що не може моє серце за тебе забути. Та й любимся ми старенькі потайно, потайно. Їх відемо і ми ж людям купці не сідаймо. Чому би нам, любко моя, в купці не сидіти? Та як ми так все любимо, як маленькі діти. Якби мене і старенького грудині боліли, від мого би голосочку гори зеленіли. Дайте листок на осенце, дайте на то поле. Минулися мої літа, сам не знаю коле. Минулися мої смішки, дай мої дурниці. Минулися мої дівки, файні молодіці. А господі, ви миленькі, господі, пожалечку. Не забувай, ми старенькі, давною дорожечку. Дуже на тій дорожечці, трава зелененька. Я вже ні твій моя, якої солоденька. Я слаба, море в мене голова. Чоловіці, я слаба, море в мене голова. Як би ти ми чолові, тебе знайшов мій лік. Як би ти ми чолові, тебе знайшов мій лік. Буду жінку си старати, ліків тобі купувати. Буду жінку си старати, ліків тобі купувати. А відпіляю пісок, нарубати дрочанок. Своїй жінці до кісток, своїй жінці до кісток. Ой, хто ж тебе так навчав, де ти мене це вичав. Навчав мене старший брат, коли свою лічу так. Мене старший брат навчав, коли свою це вичав. Чоловічі дурнювати, на щось продав жінку з хати. Чоловічі дурнювати, на щось продав жінку з хати. Я мусив жінку продати, бо прийшов податок дати. Осе лише від податку, собі куплю стару бабку. Баба здохне, шкіру облуплю, а за шкіру дівку куплю. Баба здохне, шкіру облуплю, а за шкіру дівку куплю. Баба стара, любка файна, ах, такої мені треба. Баба стара, любка файна, ах, такої мені треба. Пішла би я на кладочку, побихні упала. Пішла би я за файного, де ж би нам кладала. Ні, дідонька, на кладочку.
Ой, собирайся, молоденько, за чим завтра похід буде. Ой, собирайся, молоденько, за чим завтра похід буде.
аплодисменти. І оскільки зараз в лісі ростуть гриби, і там десь делегація з Росії затрималась, бо заїхали збирати гриби, ми хочемо вам заспівати пісню про гриби. Oh,
вітають троїстці музики Ратнівського районного будинку культури «Браві козаченьки». Піднімається хор української пісні «Лелеки» із міста Мурманська, Росія. Керівник Ольга Листопад. Хор української пісні «Лелеки» діє при громадській організації «Національно-культурна автономія українців Мурманської області». У 2008 році колективу було присвоєне звання «Народний самодіяльник». У складі гурту українці, карели, росіяни, всі, кого поєднує любов до української культури. Вітайте колективі з Мурманська!
четвер він протрезвиться, у п'ятницю похмелиться, прийде в хату, треться, вметься, а ляже спати, одвернеться. Отож, дівки, ось і знайте, не йдіть заміж, та й гуляйте, не йдіть заміж за музику, бо не буде чоловіка. Гулять не ходили, а я чорнява на кочері.